Квіткою у спільному букеті мешканців області назвав кожну із національних меншин голова товариства «Меморіал» і колишній керівник архіву області Богдан Хаварівський. Тернопільщина у всі часи була багатонаціональною. І сьогодні у пошуках власного коріння і заради утвердження національної ідентичності чимало мешканців звертаються до архівних документів. На сьогоднішній день у нас в області організованими є практично, можна сказати, тільки 5 національно-культурних товариств. Хоча область, ми прекрасно розуміємо, постійно проживаючих вважається по даних перепису населення порядка 83 національності. В місті проживають представники, я думаю, більш як майже 100 національностей. За рахунок чого? За рахунок того, що в місті функціонує 4 університети національного рівня і особливо медичний університет, якому зосереджена велика кількість іноземців, іноземних студентів, які представляють свої країни з практично всіх континентів світу. 5 найактивніших в нашій області національних товариств – єврейське, польське, німецьке, болгарське і азербайджанське – об'єднують своїх співвітчизників, аби зберегти національну ідентичність. Вони тримають тісний зв'язок з рідною землею і водночас працюють на благо України. До прикладу, у польському і єврейському товариствах навчають своїх дітей у недільних школах рідній мові, збираються на свята й богослужіння, доглядають могили предків. Однією із проблем називають приклади осквернення могили й пам'ятників. А ще представники нацменшин скаржаться на те, що не мають належних приміщень. Дві головних проблеми – це приміщення, яке ми вже просимо більше 10 років, ще попередник, покійний Файнштейн Дмитрій Харитонович, це все розпочав, але ці всі листи, звернення до всіх президентів, до міської ради, до обласної ради, до районних рад, хоча б одне з приміщень колишньої єврейської власності повернути, одне – зараз їх є порядка 40, які ще в місті збереглися, або на їх місці знаходяться якісь інші приміщення. І, на жаль, ні одна влада, в тому числі і сьогоднішня, не змогла нам дати хоча б якесь, якусь відповідь. Орендоване приміщення і у польського товариства. Його керівник каже, місця не вистачає, а договір оренди доводиться поновлювати щорічно. Власного куточка потребують менш чисельні німецьке і болгарське товариства. Кажуть, було б добре, якби усі вони мали спільний дім. Дійсно, були б раді, якби був створений єдиний центр, єдиний для всіх представників нацменшин, щоб було офісне приміщення, щоб можливо було прийти, зробити якісь круглі столи. Представники влади обіцяли подумати і загалом сприяти діяльності активних національно-культурних товариств області.